Кордон закритий, пункти пропуску на кордоні з Україною не працюють. Навчання не припинятиметься, українські діти ходитимуть до наших шкіл та садків. Мерсішору не буде, усі розважальні заходи в рамках фестивалю відмінено. Корона йде на спад, карантинні обмеження скасовуються. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні опівночі Україна зупинила роботу пунктів пропуску на кордоні з Придністров'ям. Про це повідомив Державний митний комітет. А ще напередодні з нашого боку розгорнули намети для приїжджих. Зараз вони постоять. Пункт пропуску – Первомайську-Черган. Ще вчора тут були черги. Люди йшли з дітьми та валізами. У Первомайську розгорнули наметове містечко. Всі приїжджі могли тут зігрітися, випити чай, дочекатися транспорту. Декого одразу відвозили на нічліг до пунктів тимчасового розміщення. Декого приймали родичі та небайдужі. Цієї ночі Державна прикордонна служба України закрила кордон з Придністров'ям. Попередньо оголосили – українців будуть пускати. Ви хочете попасти на Україну? Да, хочемо попасти на Україну, домой вернуться. Паспорт у вас український, да? Український, зараз посмотримо, випустять чи ні. Жінка перетнути кордон не змогла, живе в Одесі. Сюди приїхала залишити дитину у родичів. Сказали повертатися назад чи їхати через Паланку. На Паланці відкритий кордон. Тут не пропускають нікого взагалі, а ми, медики, ми повинні працювати, але не пускають. Зараз нікого не впускають і не випускають. Проте наш КПП відкритий, всі працюють у штатному режимі. Продовжують чергувати рятівники та міліція, а ще досі приїжджають небайдужі. Серед них Дмитро. Було дуже багато хлопців. Було багато хлопців. Вчора хотіли допомогти безкоштовно. Транспортуємо людей територією Придністров'я, Молдови. Пригощали водою, дітей тістечками. Вони не розуміли, куди їдуть. Сьогодні ми приїхали, щоб переконатися, що інформація дійсна, кордон закритий. А якби тут були б люди, які потребують допомоги, ми б допомогли. Тож зараз людей на кордоні немає. Чекаємо новин з України. Придністров'я продовжує приймати іноземних громадян, які приїжджають з України і потребують притулку. Про це сьогодні говорили на засіданні Оперштабу, створеного президентом у зв'язку з ситуацією в Україні. Пункти тимчасового перебування розгорнули в санаторії «Сонячний» в Дністровську, «Металург» в Рибниці, готель «Дністровський сад» у Дубосарах та «Кам'янське» з Дюшор. Там зараз живуть 172 людей. Загалом в нашій республіці дали притулок 433 людям. 71 людині лише за минулу добу. Частина приїжджих вже виїхала. В разі потреби готові до розгортання табір «Спартак», профілакторій «Теротекс», готель «Спорт», столичний «Здюшор» боротьби та боксу та два об'єкти в Рибниці, а також гуртожиток Кам'янського політехнічного технікуму. Ми готові приймати усіх, хто хоче приїхати на територію Придністров'я, і створюємо для цього умови. За минулу добу кордон ПМР з Україною перетнули 2678 людей. 960 слідували до родичів, які проживають у Придністров'ї. 1018 приїжджали транзитом. Про намір тимчасового проживання в Придністров'ї заявили лише 4116 закордонних громадян, які прибули до республіки з моменту загострення ситуації в Україні. Працює в республіці у цілодобовому режимі гаряча лінія. Номер телефону ви зараз бачите на своїх екранах. За ці дні на неї не дійшло вже більше 600 дзвінків. Переважна більшість щодо в'їзду на територію Придністров'я. Загалом ситуація в нашій республіці штатна, йшлося на засіданні. Президент Придністров'я напередодні звернувся до українців із закликом не вірити недостовірній інформації про якусь загрозу з боку нашої республіки. Звертаюся насамперед до жителів України, зокрема Вінницької та Одеської областей, що межують з Придністров'ям, а також до придністровських українців та до всіх, хто має рідних та близьких у сусідній країні. Деякими українськими ЗМІ та різними соцмережами протягом кількох днів активно поширюються чутки та недостовірна інформація про якусь загрозу з боку Придністров'я, про напад, що нібито готується, та інші неадекватні домисли.
впевненістю можу сказати, всі, хто розповсюджує цю неправдиву інформацію, або абсолютно не володіють ситуацією, або є провокаторами, які навмисно нагнітають ситуацію. Придністровська Молдавська Республіка – миролюбна держава. Будь-яких планів агресивного характеру стосовно наших сусідів у нас ніколи не було, немає і не буде. Вадим Красносельський наголосив, що наш напрямок був і залишається безпечним. В Придністров'ї створено оперштаб з надання необхідної допомоги та розміщення громадян, які прибули з України. Нагадаємо, в нашій республіці проживає близько 100 тисяч громадян України. Функціонують україномовні освітні заклади, українська мова Конституцією ПМР закріплена як одна з офіційних. На тимчасове проживання до нашої республіки разом з дорослими приїжджають і діти. Вадим Красносельський доручив Міносвіти прийняти їх до дитячих садків та шкіл Придністров'я. Це прохання їхніх батьків. Питання з документами та бюрократичні моменти втрясуть швидко. Діти к нам прибувають. Діти до нас прибувають. Це і дошколята, і учні початкової та середньої школи. Давайте рішенням оперштабу забезпечимо навчанням усіх бажаючих. На підставі заяв від батьків закордонні діти зможуть відвідувати школи та дитячі садки Придністров'я. Вадим Красносельський доручив організувати для них безоплатне харчування у шкільних їдальнях. Через ситуацію в Україні в нашій республіці відмінили проведення традиційного фестивалю «Мерцішор». Це рішення оперштабу. Це свято традиційне для нас. Ми ніколи його не відміняли. Навіть у коронавірус проводили в усіченій формі. Проте зараз не до цього. Більш того, я рекомендую усім главам адміністрацій, усім міністерствам та відомствам скасувати державні розважальні свята. Розважальні програми зараз недоречні. Організовувати будуть лише заходи офіційного та пам'ятного спрямування. Рибниця, профілакторій, металург. Софія тут найменша гостя. Дівчинці немає і 2 років. Разом з мамою та сестрою приїхали з Нової Каховки. Без речей та документів. Все необхідне зібрали чуйні рибничани. Дуже вдячні загалом усім людям, які нас зустріли, які нам допомагають щиро. Нам дали коляску, привезли гроші на дрібні витрати, на власний побут виходить, продуктів передали. У номерах є всі зручності. Для приїжджих з України підготували постільну білизну, рушники та засоби гігієни. Навіть провели вай-фай. Є і 3-разове харчування. Так, сьогодні на обід – суп, каша з м'ясом, салат з буряка та сік. Все безкоштовно. Годують нас 3 рази на день. Дуже добре годують. Наїдаєшся вдосталь і ще залишається. Умови хороші, вода є гаряча, дуже тепло. Люди всі добрі, чуйні, все розуміють, допомагають, підказують. Персонал теж доброзичливий. Чим можуть, тим допомагають. Провели інтернет для зв'язку з рідними, що дуже важливо, бо це ж інша країна. У профілакторії зараз живуть 26 громадян України. Вільні місця є. За потреби пункти розміщення відкриють ще в Рибницькому спорткомплексі «Ювілейний» та спортивній школі номер 2. Якщо українці не знають про гарячу лінію, про пункти розміщення їм підказують на місці. Ми їхали у нікуди. Ми тут випадково опинилися. Спочатку взагалі нам сторонні люди на кордоні запропонували допомогу. Поселили у себе вдома на 2 доби і за цей час вирішили питання із поселенням тут. Дуже добре приймають, дуже співпереживають, співчувають. А в Дубосарах приїжджих з України розміщують у готелі «Дністровський сад». Тут живуть 7 дорослих та 8 дітей. Ковід-хвиля йде на спад. У нас 2648 хворих на коронавірус. Тижнем раніше було понад 4 тисячі чоловік. Лікарні завантажені на 58%. Про це сьогодні говорили на засіданні оперштабу. Більше у наступному сюжеті. В Придністров'ї послаблюють карантинні обмеження. Школярі та студенти сьогодні повернулися за парти. Тиждень тому відкрилися кінотеатри, театр та спортзали. Ковід-хвиля йде на спад. На оперштабі повідомили, скорочення захворюваності порівняно з тижнем раніше становить 44%.
Можна говорити про те, що п'ята хвиля коронавірусу. Можна говорити про те, що п'ята хвиля коронавірусу пішла на спад. Це добре, але потрібно продовжувати дотримання заходів безпеки. Особливий контроль треба приділити освітнім закладам, без потреби не збирати дітей, дотримуватися маскового режиму вчителям. Не можна виключати негативних сценаріїв подальшого розвитку ситуації. Потрібно бути готовими до будь-якого варіанту розвитку подій. Епідеміологи нагадують, єдиний шанс протистояти вірусу – вакцинація. За минулий тиждень повний її курс пройшли 948 придністровців. На сьогодні щеплено 37% дорослого населення республіки. Вакцинація продовжується. Є антидоти на вибір – Pfizer, Sinovac, Moderna, AstraZeneca і Sputnik V. Бендери – українська гімназія. Від сьогодні тут два нових учні – у 4 та 8 класах. Брат та сестра приїхали з Одеської області. Батьки залишилися вдома, дітей вивезла бабуся. До Бендер приїхали до родичів. Відповідно до рішення держадміністрації, ці діти забезпечуються безкоштовними підручниками українською мовою та дворазовим безкоштовним харчуванням. Це здорово. А сьогодні 8 і 4 клас вручили їм зошити, ручки, допомагали їм освоїтися. І хоча діти ще перебувають у стресі, але почуваються комфортно. Після уроків молодші діти грають на шкільному подвір'ї. Вчителі кажуть, що новенький швидко освоївся і вже потоваришував із однокласниками. Завтра в українській гімназії чекають ще на нових учнів з України. Учні приймаються до навчальних закладів безпосередньо, незалежно від наявних документів. Наші навчальні заклади можуть надати реалізацію навчальних програм як українською мовою, так і російською мовами навчання. У наших школах працюють психологи, соціальні педагоги. Також психологи працюють і в дошкільних освітніх закладах. Тому за бажанням даним сім'ям, дітям та іншим членам сім'ї може бути надана психологічна підтримка. Окрім навчання, дітям пропонують заняття у гуртках та студіях Палацу дитячо-юнацької творчості. А розвиток дорожньої галузі обговорили в уряді. Гостро стоїть питання доріг в селах. Вони давно потребують уваги, а ще тротуари і внутрішньобудинкові території в містах. На все грошей не вистачає, рішення шукає уряд. Менше ям на дорогах, велика увага пішохідним зонам, тротуарам, територіям шкіл та дитячим садкам. Всі ці напрямки закладені в програми дорожнього фонду. Роботи почали ще минулого року. За дорученням прем'єра склали перелік доріг, які потребують відновлення. Зараз рух уперед є, але він, на мою думку, недостатній. Ці темпи фінансування, які ми маємо сьогодні, ці суми коштів, що виділяються на ці цілі, є недостатніми. Особливо гостро ситуація стоїть у сільській місцевості. Люди в цьому дискомфорті живуть щодня. В першу чергу увага найскладнішим ділянкам в селах. Олександр Мартинов наголосив на фінансуванні дорожнього фонду. Зараз воно ведеться за залишковим принципом. Одна з ініціатив – перехід до середньострокового планування програм дорожнього фонду. Формування бюджету на 3-5 років дозволить уникнути касових розривів. Середньострокове планування більш раціональне. Воно дозволить у тому числі провести більш ефективне поєднання інвестпрограми природних монополій з дорожніми роботами, що проводяться. Це дуже важливо і суттєво, а в ряді випадків є визначальним для формування інвестпрограм. Ще одна пропозиція – виведення Дорфонду з-під дії закону про бюджет із визначенням відповідних джерел фінансування. Учасники зустрічі обговорили ініціативи. Олександр Мартинов наголосив, що робота з ремонту доріг повинна постійно просуватися. Особливо це стосується сільської місцевості. За кілька тижнів члени уряду планують повернутися до питання та озвучити перші результати. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.